сертифікати на нове обладнання для водолазів, відкриття виставки на порозі весни. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Водолазна служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області отримала сертифікати на нове технічне обладнання. Серед техніки, якою поповнилася матеріально-технічна база рятувальників, обладнання для виконання водолазних, пошуково-рятувальних та піротехнічних робіт в акваторіях Миколаївської області. Зокрема, безпілотні підводні апарати, акваскутери. Сертифікати вручили відповідно до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Миколаївської області на 2019-2023 роки. Протягом 2019 року на водних об'єктах виявлено 343 вибухонебезпечних предмети. З них в межах акваторії Кінбурзької коси – 236, острова Березань – 107, які знищені фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій шляхом контрольованого підриву. Про це повідомляє прес-служба управління. У муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулось відкриття виставки художника Валентина Меркулова та його учнів на порозі весни. В експозиції роботи Валентина Меркулова та 17 його учнів. Загалом 120 картин. Виставка присвячена весні. Тепер друга у нас виставка. Більш розширена, більше учасників тут. Ну і, звісно, присвячена, у мене в основному дівчата ходять до студії, ну присвячена весні, радості, відродженню. Учениця арт-студії Лілія Запотоцька займається у Валентина Меркулова 4 роки. Каже, Валентин Миколайович подобається як викладач. Сьогодні на виставці представлено 6 робіт жінки, написані майстром у техніці мастихін. Є розвиття, вже участвую в виставках. Є розвиток, беруть участь у виставках не тільки у Миколаєві, а й у Києві. Мені дуже подобається. Мої роботи – ось 6 робіт, представлені на цій стіні. Квіти – це моя улюблена тема, і пейзажі – це мої місцеві. Я живу в Мішково-Погоріловому. Своїми враженнями ділиться Ангеліна Симака. Каже, виставки відвідує часто, тому що і сама пише картини. Такі заходи дарують натхнення. Мені сподобались картини з морем та з чоловіком, яким в горах. Від неї емоції теплі. Я виключаю її сертифікат, тому що це все їм потрібно для того, щоб зачети їм там ставились. Отримала сертифікат учасника і подруга Валентина Меркулова Діна Дідковська. У експозиції 7 її робіт. Жінка працює в школі з глухими дітьми, навчає їх мистецтву. Якось 3 роки тому я зрозуміла, що у мене освіта спеціальна художня, і хотілося б спробувати себе в живописі, і зустрілася з Валентином Миколаєвичем. Ми з ним навчались колись разом, і якби ось почали займатися живописом. Виставка триватиме до 1 березня. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, я передаю слово ведучій ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Більше новин за півгодини. Побачимось.